знаєте, не можна без болю дивитися на те, що відбувається в сусідній Білорусі. І коли ми оце все дивимося, в мене завжди виникає одне просте питання: чому там так сталося? І хто в цьому винен? І що таке сьогодні Білорусь? Ви зараз показали протести Білорусі 2020 року. Але насправді все почалося значно раніше, в 1994 році. Тоді в Білорусі переміг антисистемний політик. Політик, який відверто протиставляв себе тодішній еліті. Олександр Григорович Лукашенко, який публічно заявляв, що він є політиком нової формації, який знає, як досягти щастя, а для цього треба ліквідувати всю стару еліту. І Лукашенко показав шлях всім пострадянським елітам, як можна досягти абсолютної влади і що для цього потрібно зробити. Для цього потрібно отримати ресурси. Він отримав їх з Російської Федерації на абсолютно пільгових умовах, що дозволяло йому підтримувати соціально-економічну стабільність в межах своєї країни. Паралельно він закручував гайки і розправлявся з опозиційними політиками. Скажіть, будь ласка, в 1999 році зникає колишній міністр внутрішніх справ Республіки Білорусь Юрій Захаренко. На весь світ показували його інтерв'ю, як він розмовляв з Лукашенко. Коли Лукашенко від нього вимагав: ви повинні виконати будь-який мій наказ. Захаренко сказав: я можу виконати тільки ті ваші накази, які відповідають Конституції. Його зняли, звільнили, і він потім зник без сліду. Потім зник Віктор Гончар, голова Центральної виборчої комісії Білорусі. Зник безслідно. Скажіть, будь ласка, яку відповідальність поніс Лукашенко за подібні речі? Може, він проти нього там великі санкції, там такі страшні, що він просто міг зникнути і так далі. До речі, паралельно дехто в нашій країні теж дивився, і у нас теж пропав журналіст Георгій Гангадзе. Пам'ятаєте реакцію суспільства українського? І я хочу сказати, що сьогодні ми бачимо те, що сталося в Білорусі, це фактично те, чого не сталося в Україні завдяки людям. Завдяки громадянам України, громадянському суспільству, яке протистояло в акціях «Україна без Кучми», під час помаранчевої революції, під час революції гідності. І я вам хочу нагадати, що сьогодні деякі негідники і покидьки, я буду називати їх такими іменами, розповідають про державний переворот на Майдані. Державний переворот, легітимну владу усунули. Яка легітимна влада? Це Янукович легітимна влада? Янукович, який 1 жовтня 2010 року здійснив державний переворот руками Кишенькового Конституційного суду і скасував частину Конституції і узурпував владу? Та кожен український громадянин мав обов'язок, не те, що право, а боротися проти цього узурпатора. І те, що сталося на Майдані, то було логічним завершенням кінця епохи цієї узурпації. Скажіть, будь ласка, а хто захищав Янукович? Хто прийшов йому на допомогу? Хіба не той самий чоловік, який сьогодні Лукашенка підтримує і утримує? Скажіть, будь ласка, скільки би протримався білоруський режим, якби не було Путіна? Ну, скільки? Скажіть, будь ласка, чи дозволив би він себе так нахабно поводити з усім світом, якби він знав, що в нього за спиною не посміхається товариш Путін? А чому він посміхається? Скажіть, будь ласка, коли Путін убивав людей в Сирії, допомагаючи Башару Асаду, яку він поніс відповідальність за це? Ніяк. Скажіть, будь ласка, коли Путін убивав власних громадян в Чечні, декілька сот тисяч, яку він поніс відповідальність? Жодної. Коли він віддавав команду стріляти в Беслані, де загинуло більше 300 дітей в 2004 році, яку він поніс відповідальність? Коли він обнаглів, коли він побачив, що нічого йому не буде, він почав убивати людей на території Європи. Скажіть, будь ласка, хімічна атака в Солсбері. Убили людей на території Великої Британії. Які наслідки? В якому плані він постраждав?
І оця безкарність зла, вона трансформується і на Лукашенка. Скажіть, будь ласка, дуже просте питання. Як поводить себе, от ми сьогодні чули дуже багато хороших і правильних слів. Я розумію, коли це каже наша Литва, я глибоко вдячний цим людям. Маленька Литва не боїться називати речі своїми. Ну, і нема таких сил, щоб протистояти. Ну скажіть, ну Німеччина, Федеративна Республіка Німеччина, повертається заступник керівника фракції «Зелених» і каже, треба Україні допомогти зброєю, вона веде війну проти Російської Федерації. Заява німецького уряду яка? Ні-ні-ні, ви що? Про що ви говорите? Ми про це навіть не розглядаємо. Може, наказали Путіна північним потоком зупинили? Ні. Як, що каже американська адміністрація? Це контрпродуктивно, хай собі будують. Якщо така позиція, то як повинен себе поводити Лукашенко? Не так само. Він чітко знає, що йому за це нічого не буде. А крім тепер, осуду такого. А тепер давайте подивимося, що ми. Скажіть, будь ласка, а де пропав Павло Гриб? Наш громадянин. На території Білорусі. Його викрали. Нахабно, цинічно. І потім він опинився в Росії. Які були дії нашої країни, коли нашого громадянина викрали на території Білорусі? Ми вводили санкції. Ми вимагали, щоб Лукашенко поніс за це відповідальність? Ні. Хіба ми не торгували з Білоруссю весь цей час? Хіба хтось із наших очільників не обнімався з Лукашенко? А ми не знали, що там відбувається? Всі разом. І я в тому числі. Знали. Але ми вважали, що це можна робити. І тому він так обнаглів. Тому люди змушені тікати сьогодні до нас. І сьогодні вони є попередження нам всім, до чого ми з вами йдемо. Кучма не став Лукашенко, тому що цього не дало українське суспільство. Не дало стати Лукашенко українське суспільство Януковичу. А сьогодні відбувається все те, що відбувається в Білорусі. Що сьогодні ще, до чого руки Зеленського не дотягнулися? Із українських державних інституцій. Лукашенко теж все підгріб під себе. Які сьогодні інституції сьогодні не підпорядковані президенту? Уряд підпорядкований, Верховна Рада більшість, його генеральний прокурор не 100%, а 200%, антимонопольний комітет, СБУ друг дитинства очолює, ДБР, час ДФС вже розпочала, значить, в цитальні. Конституційний суд він паралізував повністю своїми указами, ніхто не може визнати незаконними його указами. Залишилось дві інституції. Це місцеве самоврядування, де зелені потерпіли колосальне фетяско, як казав один наш політик, на цих виборах. Так вони почали давити на Кличка для того, щоб залякати всіх інших, так як робить Лукашенко сьогодні в Білорусі. І друга інституція – це Верховний суд, який не побоявся скасувати протокол оцих незаконних виборів двічі в 87-му виборчому окрузі. Люди, те, що відбувається в Білорусі, це тривожний сигнал для нас, українців. Подивіться, маленький Лукашенко в нас росте тут. І якщо ми з вами допустимо, що він підімне під себе все, а він використовує ту саму риторику, пане Рабо, яку, мушу вам яку сказати, виконував. Що це ваша позиція, моя тому що позиція, є 6-та стаття. І я за неї відповідаю. Нам вже зробили попередження за висловлювання в нашій студії. І я за неї готовий відповідати. Так. І я хочу сказати, якщо за ми допустимо... За нами пильно стежать в Нацраді, звичайно, насправді. Я розумію. Звертають увагу на кожне слово, яке звучить на цьому майданчику. Я не закликаю майданчику. До насильницьких дій і до державного перевороту. Я кажу, що ми всі з вами повинні пам'ятати про те, що узурпація влади – це є величезна біда для країни. І сьогодні, коли білоруси вийшли на протести, подивіться, яке звіряче обличчя оця диктатура мала по відношенню до людей, які мирно протестували. Їх обзивають терористами, їх кидають в тюрми, вони там гинуть. Вони піратські захоплюють з літака, прямо витягають. Лукашенко каже, ну ми ж повинні були врятувати тих, хто летів на літаку. Ну якщо ти врятував людей, то чому ж ти захопив заручника? То чому вони попутно в тюрмі? Чому ж вони всі в тюрмі? Тому давайте послухаємо Світлану мораль Тихановську. Мораль дуже проста. Мораль дуже проста. Бандити розуміють тільки силу. Тільки силу. Якщо Ізраїль, коли викрали його літак, змів провести операцію в Ентебе і визволити заручників, в Уганді повернути заручників, яких захопили терористи, то сьогодні ви ж бачите, ізраїльські літаки ніхто не захоплює.
коли в ізраїльських спортсменів в 72-му році захопили терористи, було рішення Верховного суду Ізраїля про засудження до смертної кари 11 вищих керівників організації терористичної, яка це зробила. Всі вони на сьогоднішній день мертві. І тому з Ізраїлем, як ви бачите, жарти погані. Якщо ми бачимо, чому так себе нахабно веде Путін і Лукашенко, тому що Захід начебто обурюється тим, що в Україні відбувається, але він тримається від нас подалі. І тому ми повинні пам'ятати, що іншого шляху, крім бути міцними, бути сильними, мати міцну армію і вміти за себе постояти, в Україні просто немає. Ситуація дійсно змінюється. Ми бачимо, що Сполучені Штати починають розмовляти з Росією. Це критичний діалог. І поки що він стосується, щонайменше в публічній площині, питань стратегічного роззброєння, а точніше сказати, контролю над озброєннями і кібербезпеки. Але Сполучені Штати будуть обговорювати з Росією і інші теми, в тому числі нас. Наше ключове завдання зараз – бути частиною цього процесу, а ніяк за цим не спостерігати. Оце нескінченне сперечання стосовно того, чи ми об'єкт, чи суб'єкт, чи нас обговорюють за нас, воно насправді стає серйозним. Друге. В Європі розуміють, хто такий Путін. От Байден чітко розуміє, хто такий Путін. В 90-х роках, коли всі казали, що Росія піде демократичним шляхом, саме Байден, як глава Сенатського комітету у закордонних справах, сказав, ми не скасовуємо програми, які спрямовані на стримування Росії. І це всі дуже добре пам'ятають. У Європі теж розуміють, хто такий Путін, але, на жаль, в Європі багато, я б сказав, забагато політиків, які не просто занадто обережні, а не хочуть вилізати з теплої ванни і хочуть пропетляти цей процес за рахунок Сполучених Штатів, зокрема. Добре, що з'явився Байден і нова американська адміністрація як лідери західного світу. Але ви бачите, Меркель що робить. І якщо б у мене не була оця моя типова зачіска бойового їжака, у мене б волоси якось стали після того, як я почув Меркель, яка запрошує Путіна. Слава Богу, що це не ідея Макрона, і слава Богу, що у нас є багато друзів в Європейському Союзі. І потрібно чітко розрізняти. Одна справа – говорити з Путіним. І говорити з ним потрібно. Говорити з позиції сили, як це робить Байден. Говорити з позиції батага і пряника, як це робить Байден. І говорити не з позиції рівних. І, до речі, те, що ви обговорювали, випадок з британським есмінцем, Путіну вказали на місці. Путіна просто показали слабаком. І це, до речі, для нас, будемо чесні, друзі, небезпечно. Оскільки відповідь буде для Великої Британії і відповідь буде для нас. Путін таких речей, коли його виставляють слабаком і коміком, не вибачає. Але тепер маємо розуміти, що Європейський Союз непростий. Там є дійсно люди, які хочуть якось залагодити відносини з сьогоднішнім Путіним. Вони вважають, що Росія поступово занепадає демографічно і економічно. І що буде скоро не повна бензоколонка, як казав, пам'ятаєте, Маккейн, а пуста. У нас же йде перезавантаження в зелену реальність, але ці роки перезавантаження будуть для нас дуже складними. Тому наступні візити 12 липня для Зеленського до Меркель і особливо візит до Байдена будуть критично важливими для всіх нас. І ключовими темами там будуть це безпека. І це військова допомога, це американські підрозділи і інфраструктура, і безпекова угода. І ви прекрасно чули, що сказав Байден, коли його запитали про НАТО. Він чітко сказав, навіть не окупований Донбас – це проблема, а корупція. І як би ми не сперечалися, от мені неприємно. Мені реально болить, що українців вважають корупціонерами. Але таким є сприйняття. І ми маємо реально бути чемпіоном. Зараз є ініціатива Байдена глобальна в боротьбі з корупцією. Давайте станемо її чемпіонами і зробимо спільний успіх. І останнє, що мені дуже-дуже болить, друзі.
От у нас іде тотальна паспортизація на окупованих територіях. Скільки б ми не говорили, тут у нас погані мінські домовленості, якісь там не дуже погані, вони ніколи не спрацюють. Ми, яка б не була послідовність, ми ж не можемо проводити вибори, коли російські громадяни голосують за кандидатів російських громадян на українських виборів. Це початок руйнування української державності. Тому нам потрібна нова стратегія щодо Донбасу. І так само нам потрібно, щоб наші друзі розуміли, що паспортизація, яку починає Путін тут, під соусом самоідентифікації, це теж дуже небезпечно. І я, на жаль, не чую від наших друзів і партнерів цього. І це ключова задача нашої зовнішньої політики. Крапка. Пане Клімкіна, от я хотів уточнити, а потім і в студії про це обговоримо. Ви згадали про мінські домовленості, і про них, на жаль, згадав і президент Байден на цій прес-конференції. Ну, просто не сказав, що Україна має їх виконувати, але він згадав. І багато хто зараз говорить, що, можливо, Зеленського, пані Меркель, буде схиляти до виконання цих мінських домовленостей. А от що робити в такому випадку, якщо справді десь в геополітичних, на геополітичному олімпі вирішили, що Україна має піти на мінські домовленості? Що Україні в цій ситуації діяти? Ну, хоч ми у студії шановного Великого Львова, але в Одесі кажуть, як пам'ятаєте, дві великі різниці. І коли Байден говорить про мінські домовленості, він ритуально на них посилається, оскільки ніхто не буде з них з'їжджати, поки не буде нових домовленостей. Ви ж прекрасно розумієте, що зовнішня політика, вона не потерпає пустоти. Я так переформулюю відому фразу, якщо ви мені дозволите. І, відповідно, не буде зміни форматів, поки не буде домовленості про нові. Я, наприклад, послідовно виступаю за те, щоб Сполучені Штати говорили у двосторонньому форматі з Росією. Путін на сьогодні боїться і поважає тільки Байдена. І не потрібно звужувати маневр у Байдена і заважати йому. Тим більше, що ви бачите, що робить Меркель. А що стосується, якщо Меркель буде намагатися надягти нам, вибачте, на голову якісь компромісні речі, або, скоріше, поступки. І, друзі, потрібно чітко розрізняти компроміси і поступки. Компроміси бувають болючими, але вони в зовнішній політиці потрібні. А от поступок стосовно цієї Росії, яка хоче нас зруйнувати, не може бути. От ви бачите, останнім часом не Жириновський, якого раніше випускали озвучувати думки Кремля, а вже Сурков і Сіманян, головний пропагандист Кремля. Що вони кажуть? Потрібно застосувати силу стосовно України. Українці розуміють тільки танки. Україна – це держава, яка не склалася. Вона не збережеться в цих кордонах. І це реально те, що думає Путін. Не думайте, що це просто якісь сигнали, щоб підняти ставки. Тому для нас зараз співпраця з американцями з безпеки критична. Але американці нам кажуть, якщо виграти війну проти Путіна, це означає одночасно виграти війну проти корупції і за стабільні, стійкі інституції в Україні. Це одна і та ж сама війна. І в розмові з Байденом у Зеленського буде ключова задача – показати, що ми не займаємось нескінченними імітаціями, а ми реально хочемо змінити це суспільство і цю країну. І це буде дуже непроста задача, оскільки Байден має емоцію стосовно України, позитивну емоцію. Але ця емоція має зреалізуватися, і він має в неї повірити. Він не просто так каже про корупцію, як ключову задачу. Подолання корупції – це квіток в НАТО і ЄС. Як би ми не хотіли щось інше сказати, це не відмазка, це реальна історія. Люди, які, чесно кажучи, такі далекі від Бандери і Шухевича, як я від Марса, не буду казувати хто. Але сьогодні вони, я так зрозуміла, потрапили в тренд і вирішили собі про Бандеру і Шухевича поговорити як про героїв. Вони мали 5 років попередній президент для того, щоб зробити Бандеру і Шухевича героєм. А щодо 14 жовтня, яке стало святом, це основний припис програми Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І мені дуже сумно, що сьогодні в студії або навіть на скайпі нема моєї колеги Оксани Савчук, яка є... Ми її чекаємо, пані Ірино, ми її запрошували до скайпу, поки добре. Що вона не може з нами поспілкуватися. Ініціатор цієї постанови, це друге. І врешті третє.
Не можна оце все так скидувати гамузом, потрапляючи на цю хвилю, яка для мене насправді є примітивною попсою. На зразок там герой і Петлюра, герої Скоропадський, і треба дуже добре вивчити вчинки Скоропадського, щоб його відносити до цього пантеону. Але я би хотіла говорити про сутнісні речі, а не ж ті, які використовують політики у своїх дріб'язкових інтересах, перед тим маючи всі можливості, але нічого не зробивши, для того, щоб Бандера і герой були героями. Я би хотіла процитувати вам видатного англійського філософа-мораліста Карляля, який казав, що герої, що потрібний не лише герой, але світ вартий його, який би не виглядав як одна суцільна маса льохаїв. Так от ця значна маса льохаїв сьогодні або рабів перефарбовується у червоно-чорні кольори. І, власне, суспільство має бути дуже вимогливе до них. І має ставитися до них із великим застереженням. Бо коли мені Ірина Луценко розповідає про боротьбу окунів з ПАТ, у мене до неї запитання, якого лиха 23 лютого 2014 року вона не голосувала за скасування мовного закону Ківалова-Колесніченка. Далі, якщо вона нам тут розповідає, що вони боролися за свою державу, то вони ту державу проголосили 30 червня 1941 року. І по цілій країні встановлювали адміністрації. А тепер чи надасть звання Зеленський Бандері і Шухевич? Якщо він це зробить, це буде його дуже правильно. Він багато кого тоді, особливо з тих, які кидаються сьогодні, неймовірно, захищати Бандеру і Шухевича, я їм абсолютно не довіряю, намалює хрестик на їхній політичній дорозі і правильно зробить. А для всього українського суспільства я би хотіла активно поважати, відкривати для себе діяльність Бандери і Шухевича. І нема чого говорити тут про всіх, а треба говорити передусім про ці дві персони. І не робити так, як робив Ющенко, як Пилипенко. Бо Ющенко надав звання Бандері 22 січня 10-го року, а перестав бути президентом, здається, 10 лютого. Це те саме, як Порошенко ухвалював мовний закон, коли вже насправді був другий тур президентських виборів. Тому я сподіваюся, що ця постанова Оксани Савчук, моєї колеги Свободівки, реально у Верховній Раді, зіпреться на тих людей, які не використовують Бандеру і Шухевича у своїх дрібних політичних інтересах. Інтересах, власне, тих льохаїв, про яких і говорить великий Карляй. Ірина Фаріон, як завжди, гостро. Пані Луценко, будете ви реагувати? Там було кілька закидів, ваш бік. Не пам'ятаю, чому я не голосувала. Я вважаю, що я голосувала. Може, в Ірини Фаріон якесь інше бачення табло на Верховній Раді на голосуванні. Але я можу сказати тільки одне. В неї може бути своя думка стосовно мого відношення до Шухевича чи до Бандери. Я зараз сижу перед нею як матір сина, який в перші дні окупації нашого Сходу 5 разів писав заяву, ночував в воєнкоматі. Пішов артилеристом і в самі важкі періоди. Це був серпень, це був вересень, це був жовтень, це був листопад 2014 року. Самі гарячі періоди. Це був Іловайськ, це було вбивство, це були матері, які їхали до Маріуполя. Перед нею сидить жінка, яка була волонтером всі роки і по сьогоднішній день допомагає кіборгам і діткам, які залишилися сиротами, і їхнім матерям, і їхнім жінкам, автором закону, який допомагав нашим ветеранам проходити реабілітацію, починаючи від психологічної, закінчуючи матеріальною допомогою. Авторка закону про домашнє насильство, де особливу увагу приділялася вирівненню ситуації з нашими воїнами, які повертаються з фронту. Тому можна багато критикувати. Головне – дії. Ще раз повторюю, герої були і герої будуть. Це на сьогоднішній день величезний урок на державність для Зеленського. Президент Порошенко стримав 14-му війну навалу на кордоні української держави. Побачимо, що зробить Зеленський, пильно заглядаючи Путіну в очі. Президент Порошенко запустив країну кримський російський формат, з якого Україна не може досі вийти. Президент Порошенко має персонально відповідати за Іловайськ. Насправді, я хотіла б пояснити українцям зв'язок.
між тим, за кого вони голосують без відповідального усвідомлення, аналізу, а що ті люди зробили до того, наприклад, Охматдиту. От ми 10 років, я є членом опікунської ради Національної лікарні Охматдит. І от зараз хочуть до 30-річчя відновлення незалежності відкрити помпезну лікарню. Хоча її неможливо відкрити. Хочуть освоїти майже 1 200 000 000, і ми з членами опікунської ради Оксаною Корчинською, Вікторією Сюмар, Марією Іоновою, Олею Кудієнко намагаємося зараз пояснити владі, що просто під те, що є на складах, закупити обладнання, і те, яке, можливо, не відповідає потребам, величезні ризики, що потім діти, тому що це наші, ми платники податків, вони не матимуть якісного обладнання в пацієнтоорієнтованій лікарні, яку президент назвав «Космос». Не піаром треба думати, як відкривати лікарню, а як зробити так, щоб ця лікарня служила потім роками. І оце от простий приклад. Ми всі батьки, в нас є діти, і ми прекрасно розуміємо, що діти потрапляють, особливо з всіх регіонів, коли вже такі складні випадки – їдуть до Києва. То я хотів б закликати і використати ваш ефір для того, щоб закликати Зеленського не допустити дерибану оцих корумпованих чиновників, які вже собі придивилися, як без тендерних процедур, відповідно до цього закону, що на святкування незалежності 5,5 мільярдів, ніби під таким сосом. Але, повертаючись до питання, тут не просто питання в рейтингах, питання взагалі в тому, чи є в Україні державники, до яких в суспільстві була б довіра. Тому що справжнє лідерство – це готовність бути на задньому плані майбутніх лідерів. І коли ми подивимося на ці партії, які зараз є, чому в суспільства є великий запит? Тому що вони хотіли би бачити, щоб партії, які тут представлені, вони виставляли і робили всередині конкуренцію і показували, що вони мають наступників. Чому це важливо? В консервативній партії в Британії не було вічної Тетчер. Тетчер після 10 років управління прем'єр-міністра, причому за всі її здобутки, її потім її ж партія відправила у відставку. І ви можете уявити, наприклад, в Європейській солідарності, чи в Батьківщині, чи в іншій, щоб була прозорість, коли з'являлися би інші лідери, до яких була би довіра, і ці рейтинги були би інші. Зараз громадськість говорить про те, що потрібен новий закон про політичні партії, де партії будуть інститутами, де буде можливість ухвалювати рішення прозоро, де звичайні партійці будуть відчувати, що вони впливають на ці рішення, де приватне фінансування теж буде розуміння, хто як і фінансує. Тому в нас виходить так, що є олігархічні телеканали. І на цих телеканалах показують тих, кого хочуть розкручувати. А давайте приберемо от взагалі з того списку, хто є, а поставимо просто нові взагалі абсолютно інші люди, на яких є запит. Хай це роблять ці партії, проведуть всередині праймеріс і нарешті покажуть, що є інші люди. Не можуть у нас 30 років незмінними бути. Очевидно, що йде саботаж того, щоб держава дочекалася свого Вашингтона, там, не знаю, свою Голдомейр і так далі. Це величезне питання до тих, які зараз є лідерами партій. Чи вони навічно, чи вони готові всередині проводити певне обговорення і давати суспільству? Давайте говорити про дітей. Але «Голос» запропонував нові обличчя і нові персони. Так, але це, от я якраз до «Голосу» хочу дійти. «Голос» – це теж, коли от Андрій говорив про парламент 10-го скликання. Я можу уявити, що ті ж самі спонсори «Голосу», вони зліплять черговий інший політичний проект, який займе цю електоральну нішу. Вони будуть ті ж самі олігархи, які забезпечували телеканалами. Знайдуть чергового шоумена, який буде влаштовувати концерти і їздити по всій країні, який вже раз був в парламенті, потім пробув 2 місяці і пішов, а потім знову вирішив, що він може там очолювати політичну силу. Тому в мене просто є заклик до українських громадян і, очевидно, до політичних сил так само. Для того, щоб ми не бачили такі от рейтинги і не дивувалися, чому, з одної сторони, є запит, але чи готові ті політичні сили, які є, пропонувати українцям всередині своїх же ж партій інших людей, досвідчених. Я не хотів сказати, що це нові обличчя, я хотів сказати, що це досвідчені люди, які відповідають критеріям державників, мають вже за собою конкретні результати роботи і так далі. Ну і звісно, те, що відбувається, наприклад, там, не можна узурпувати патріотичне середовище, чи сказати, що ми всі об'єднуємося довкола однієї персони і так далі. Це так само ця хиба, яку ми бачимо в Петра Олексійовича, яка заняє всю країну. Ну, я, наприклад, чесно скажу, коли власники телеканалів вирішують, якщо ти критикуєш когось, кого пускати, кого не пускати. І в мене теж є питання, чому, наприклад, там деяких я не бачу на патріотичних телеканалах людей, але ОПЗЖ і присутні і так далі. Тому я за те, щоб не було оцього псевдопатріотизму і консервації ситуації.
І тоді, я думаю, що коли українці будуть бачити, що в нас всередині політичного класу є спроможність соціальних ліфтів і партії будуть забезпечувати вибір, тоді, можливо, матиме інші рейтинги. У нас ефірний час вже потрохи добігає до кінця. Софія Кудина, ну, окей, Ірина Луценко, Мельничук теж тримав руку, коротко, якщо можна. Я хотіла би сказати, що те, що зараз прозвучало, нові, кращі, найкращі, всі старі мають піти. Це кожних виборів так ні, є. Я просто кажу, що це дуже небезпечна сьогодні нових. Риторика. На прикладі нових, красивих, непомильних, ми сьогодні отримали монотреш у Верховній Раді. І мені дуже прикро, Ганно, що ти сьогодні звинуватила передовсім Порошенка. Ти не звинуватила Зеленського, ти не звинуватила нікого іншого. Ми не закликаємо об'єднуватися з нами. Ми закликаємо до діалогу хоча б якогось. Софія, але якщо всі будуть говорити, що Порошенко винен, а про Зеленського що говорити, бо він такий, який він є, в тому є найбільша проблема. А мені би хотілося, ну, та мене ти не можеш звинуватити, що я стара влада і якась не така. Я відмовилася від списку Порошенка в 2019 році. Після ефіру в лютому тут Порошенко заборонив мене на телеканалі «Прямий». Просто-напросто. Оце і є підхід. ОПЗЖ на каналі і «Прямий» є, а нормальних людей на немає. На «Прямому» ми з тобою зустрічалися. Я тобі розказую, що давай після... будемо говорити правду. Ми з тобою дуже багато разів на зустрічалися на «Прямому». Я не збираюся взагалі бувати. Але я інше питання в тому, що сьогодні зі всіма твоїми претензіями до Порошенка, з моїми заувагами, в нас нема варіантів, треба сідати і працювати разом. Бо буде у нас моноконставір і буде ура! Я не є уроженець Закарпаття. Я три рази працював і жив на Закарпатті, і два рази був головою обласної державної адміністрації. При мені ніяких інцидентів абсолютно не було, крім був у 2018 році, коли ФСБ Росії, Сурков і інші організовували провокації, підпалювали один раз будинок угорської політичної партії КМКС, другий раз підірвали цей будинок, але всі були знайдені. Перший раз це була радикальна партія «Фаланга», двоє поляків зараз відбувають покарання в Польщі. Вони вказали на замовника, помічника депутата Бундестага від «Альтернативи для Німеччини». От десь місяць тому, як він помер, теж притягувався до відповідальності. І два атовця сьогодні, які організовували вибухи і робили вибухівку, сліди повели їх до Придністров'я, ну, тот, хто їх привів і інструктував, втік Придністров'я, ідентифікований як кадровий співробітник ФСБ Російської Федерації. Оце я можу сказати, що при мені було, все було розкрито і тому подібне. Що там було під час виборчої кампанії, я не знаю, тому що я на другий день після виборів перемоги побідоносної пана Зеленського, я зібрав речі і поїхав, і більше на Закарпатті я не був. Тобто тоді, коли ви знаходилися і працювали на Закарпатті, ніяких умовно сепаратистських настроїв там не ви не бачили? Не було абсолютно. У мене в адміністрації працювало 73 угорці або змішаних сім'ї, дуже багато змішаних сім'ї. Всі прекрасно знали українську мову, да й вся адміністрація розмовляла українською мовою. Значить, не було проблем і в мене з вищим політичним керівництвом Угорщини, ні з паном Орбаном, ні Жолтом Шиньоном, якого він перший віце-прем'єр відповідає за національні меншини, ні з Петером Сіятором. Я їх добре знаю, вони мене добре знають. Значить, якось ми жили мирно, дружно, без всяких абсолютно конфліктів. Пане Геннадію, а от на вашу думку, людина, яка там працювала і, в принципі, знає це середовище, що впливає, в першу чергу, от на таке прихильне ставлення закарпатців до Угорщини? Тобто, що є тими чинниками, які, в принципі, ну, цей такий
м'який, можливо, сепаратизм, я не хочу казати це слово, але все ж таки, ну, він є в цьому регіоні. Ну, ну угорська громада абсолютно і інтегрована в українське суспільство. Якогось сепаратизму там немає. Там є Угорщина, допомагає, значить, допомагає матеріально, допомагає технікою, тракторами, там допомагає будувати школи, допомагає будувати дитячі садки, дороги і тому подібне. Тобто уряд Угорщини виділяє дуже значні кошти. І потрібно сказати, що Угорщина не вибирає по національному признаку. Оце для угорців, угорське село дають, далі українське дають, далі змішано українське, угорське в такій же мірі. Тобто немає такого, що от тільки угорцям, значить, а іншим нічого. І мені щиро жаль, що Іштван Грежа, яку вже нинішній Кулеба і пан Зеленський запровадили проти нього, що він не в'їзний, значить, він був уповноважений уряду по двох областях, це де Нірінгаза, рядом обласний центр, і по Закарпаттю він розробляв інвестиційні проекти, і він завжди приходив до мене і каже, як ви рахуєте, от це можна, а я кажу, давайте побудуємо тут. Чи немає, все узгоджувалося, це не було, що якось робили хто що хотів і тому подібне. Ну, на сьогоднішній день нема ні одного інвестиційного проекту, тому що йому Київ заборонив в'їзд на Закарпаття. Хоча він ніякою політикою не займався, абсолютно чиновник, який займався просуванням інвестиційних проєктів від уряду Угорщини на території Закарпаття. Невже Угорщина колись у рюкзак забере дороги, садики, школи, лікарні і повезе назад у Угорщину? Ну це маразм сьогодні у пані Кулеби, значить, більше я пояснити це абсолютно не можу. Пане Геннадію, от бачимо по виразам обличчя нашої студії Софія Федина, що не зовсім погоджується, можливо, з вашою позицією. Ні, ну так, а що ж хай поїде туди? Ну, усі не погоджуються. Знаєте, це як у Радянському Союзі. Не читав, но осуждаю. Значить, ну поїдьте туди, попрацюйте, значить, хай вас партія направить. Значить, Європейська солідарність, очолити там партійну організацію. До речі, маса угорців знаходиться в партії Європейська солідарність. Тому що можна не погоджуватись? Пане Грагін, як хоче чути пані Федина, чи так, як воно є? Говорю, так, як воно є. Пане Грагін, це було поки що моє оціночне судження. Може, давайте вислухаємо Федину? Можливо, вона для початку я не приймаю хамські коментарі в мою сторону. При всій повазі до ваших окремих конкретних дій, які ви робили, будучи головою ОДА, за що я вас дуже поважала, на жаль, тепер я розумію, що вам хамство ближче. Другий момент, який ми маємо розуміти, можливо, вам особисто добре працювалося з угорцями, але реальність є такою, якою вона є. І якщо ми хочемо добросусідських відносин з Угорщиною, якщо ми хочемо захищати український інтерес, якщо ми хочемо розвивати і, скажімо так, навіть реінтегровувати, знову ж таки, часом забути Закарпаття до української державності як такої, ми маємо дуже чітко окреслювати ті загрози, які є. Моя бабця жила на Закарпатті, і я добре знаю, яка там є внутрішня ситуація. На жаль, ми також маємо міжлюдські стосунки, які, можливо, ви вибудовували. І ми маємо офіційну, дуже антиукраїнську позицію найвищих чиновників угорської влади. Якщо ми це будемо просто ігнорувати і казати, що комусь щось там не подобається, то ми і будемо мати повну халепу. І ви теж дуже добре знаєте всі русинські настрої, які масово інспіруються і Москвою, і Угорщиною суспільно.
Але також я мушу зауважити, що Іванна Климпуш-Цинцадзе, яка є вихідцем із Закарпаття, вона чудово очолює партійну організацію Європейської солідарності. І мені видається, що ви, маючи проукраїнську позицію, в якій я не сумніваюся, мали би навпаки не з викликом говорити до нашої партії, а ми мали би всі разом об'єднувати сили, щоб встановлювати і давати більші можливості для Закарпаття бути успішною частиною української держави. Чому сталося так, що українці дали монобільшість нашій силі? Чому наша оця фракційна реальність, коли було багато партій між собою, вони робили коаліції і народжували влади, чому їх вирішили не обирати знову? Тому що ці гравці, ну, мене перебивають всі, це чудово, Ярослав, то є діло наше святе, але якщо можна, я два слова скажу, що таке, що то, що було в історії України. Ці коаліції робилися олігархами, які домовлялися якраз на рамках оцих переговорів різних сил, які якраз створювали ці коаліції, які кожне міністерство було дойною коровою тієї чи іншої партії. За кожне міністерство, за кожне партія доїть всі міністерства. Дайте можливість пані Рожу сказати, тому що він тут один насправді на представляє владу. Будь ласка, пані Рожу, давайте він говорить, а далі всі по черзі. Є причина, чому українці обирали ті часи так. В 19-му році мається на увазі. Тому що ви всі обридли. Тому що всі ці гравці, демократи, прекрасні, чудові і святі, вони натворили таке з Україною, що немає ні совісті, ні слова, щоб це описати. І саме через це народ України дав можливість Зеленському, його команді, мені в тому числі, будувати цей момент реформ. В турборежимі, які критикували також, але будувати цей процес. Саме тому забрали цю монополію в олігархів, робити оці коаліції і між тими домовленостями свої інтереси втрамбовувати, як завжди вони робили за всіх влад, всіх кольорів, які ми бачили перед цим. І саме через це дуже важливо зараз, щоб ми не роздавали дане нам українським народом направо-наліво, тому що десь кричать про якісь стандарти. Це не батьки-засновники. Це не батьки-засновники писали цю конституцію. Я нагадую, в 96-му році нічого, їх писали і голосували ті гравці, які закрили в парламенті Кучмою, щоб вони могли затвердити оцей документ, який був фінально продуктом компромісу між рухом і комуністами. І саме через це говорити про цей абсолют вершину ідеалу не варто. Саме тепер ми маємо завдання виправляти ці помилки. Пане Тарас, ми бачимо вашу руку, даємо слово Юрчишину і Мирослава Гонгадзе з нами вже на скайп-зв'язку також мусимо поговорити і про вбивство Григорія Гонгадзе. Я не погоджуюсь, що у нас не було в історії періодів, коли насправді парламент відігравав адекватну роль, і справді погоджуюся в тому, що це були в періоди, коли парламент консолідувався по важливим питанням. Якщо брати період 14-16 року, я в парламенті не був, але ми з Віктором працювали, власне. Я вас переб'ю. Я вам нагадаю, більшість 200, можна я зараз 236 можна комуністична я вас зараз більшість. Не буду перебивати, як і ви мене. Ви мене не перебиваєте, але 236, якою керував Кучма і Кравчук. На все, дякую. Взагалі зауваження не по темі, дякую, але зараз я продовжу. Отже, в 14-16 році, коли об'єднались 5 різних політичних сил, дуже різного спектру, від крайніх від націоналістів крайніх ніколи в українському парламенті не було, а до фактично, можна сказати, таких з лівою позицією, досить часто в соціальних питаннях батьківщини, ми за короткий період часу зробили дуже багато реформ. І зараз говорити, що нас нічого ніколи не вдавалося, ми здобули асоціацію з Європейським Союзом. Як би то не було, хто може говорити, зараз нас в світі поважають зовсім по-іншому. Тому видавалося і консолідуватися вміємо. Але коли у владу інкорпоруються російські агенти, такі як Татаров, який розповідав, що майданівці самі себе постріляли, він зараз в офісі президента відповідає за правоохоронну реформу. Перепрошую, то про яку єдність опозиції і більшості може йтися? Коли фактично не вживаються жодні дії по вжиттю санкцій, по, наприклад, пану Деркачу, якому вже наші партнери чітко вказали, що він російський агент, по пану Коломойському, якому знову ж таки нема де крапки стонути, придумуються якісь нові закони, деолігархізація, шмартизація, не зрозуміло що. Ось вам олігарх, ось вам кримінальні справи, навіть в Сполучених Штатах за підпал заводу, він там економічний терорист.
Що робить більшість? Жодної копійки від Коломойського, звісно, «Слуга народу» не отримали на свою виборчу кампанію. І реклама на 1+1 – це, напевно, був подарунок, який, на жаль, не зафіксований в звітах партії, але є. Нічого. Тому в даному випадку ми з паном Олегом, як представники опозиції, пан Тарас, як теж представник, в принципі, не більшості, представники «Батьківщини», пан Михайло, ми завжди голосуємо за нацбезпеку, за європейську інтеграцію, і тут Святослав не може сказати нічого. Тому що ці закони, так як, наприклад, і закон по Кримській платформі, набирають майже 300, а деколи і 300 голосів. Чи відбувається консолідація? Відбувається. Тільки на змістовному рівні. Коли, перепрошую, женуть фуфло, коли відстоюють російські інтереси, не буде жодної консолідації. Те, що ви приймаєте, це і називається законодавчий шлак. Ні тепло, ні холодно, оце всім людям, які є в студії, і в тому числі мені, не буде ніколи в житті. В тому числі то, що ви прийняли сьогодні, не буде ні тепло, ні холодно олігархам і так далі. Це суто от політтехнологічний якийсь такий ваш крок. У мене питання. Ну, а коли будуть реальні ті кроки, про які ви говорили? Ті реальні дії, які зможуть очистити правоохоронну систему, реальні дії, які зможуть очистити судову реформу. У мене питання до вас. Ви ж можете це все прийняти протягом одної сесії. Хлопці, ви там сидите не один день, ви там не сидите одну годину, ви там вже сидите, якщо не помиляюсь, другий рік, і впевнено всі сидите, третій. І всі оце далі всі розказують, ми нові. Хлопці, ви вже не нові, ви вже старі. І ви маєте це зрозуміти. І ви не дивіться такими ухмилками, бо тому що я цього дуже сильно не люблю. І, будь ласка, дивіться, ви ж говорили, вас ніхто не перебивав. Так само, будь ласка, дайте і нас не перебивати. Бо колись ви від влади станете простими громадянами, і вам прийдеться ходити по вулиці. Львова, Києва і Донецька в тому числі. Так що, будь ласка, вислухайте, а потім собі коментуйте. І тому в мене питання просте. Коли буде прийнятий антимонопольний комітет? Коли в нас буде судова реформа, реально дієва? Коли в нас буде реформа прокуратури, реформа СБУ? Коли в СБУ заберуть розслідування економічних злочин? Поки в цій структурі буде оцей інструмент, і вони будуть, вибачте за слово, за русизм, кошмарити Україну, доти порядку в нас не буде. І не махайте головою, не махайте, тому що ви такі самі, які були, що перед вами. Ви можете подивитися в дзеркало і побачити відблиск Порошенка. Бо те саме, що він робив, ви робите так само. Дякую. Вибачаюсь, можна сюди? Якщо я напевно... Реагуйте, пане Данило. Перед нами були ви. І я радий з того, що той шлак, який приймали ви, від нього буде було тепло. Прошу вони пана, якщо ви не вмієте читати, ми прийняли, і я є співавтором законопроекту про Національне антикорупційне бюро. Це єдина структура, яка бореться з топ-корупціонерами. І ви їй нічого не можете зробити, тому що закон був виписаний правильно. Тому, слухайте, ви можете розказувати комусь інакшому. Спочатку навчіться читати і аналізувати те, що було зроблено людьми. Розумієте? В першу чергу, альтруїстично зроблено, а не так, як ви. Розказуєте якісь несенітниці і подаєте як великі досягнення. Можете відключатися, нічого страшного у Львові не станеться без вас. Давайте почуємо все-таки відповідь пана Данила. Неможливо, неможливо так. Ви розумієте, ви б за ті роки, які провели в Верховній Раді, хоча б парламентаризму б повчилися слухати, а не перебивати постійно. Дивіться. Я вам поясню, якщо говорити про те, що ми робимо і що ми зробили, то на кожне питання, на кожний напрямок ми готові відповідати. І щодо судової реформи, закону, щодо якої ми прийняли, ухвалили, і зараз відбувається перезавантаження і ВРП, і Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Боже, що ви розказуєте? Що ви несете? Позбавлено економічних повноважень в сфері економіки. Ваше скликання не змогло прийняти закон про бюро економічної безпеки. Наше скликання вже прийняло закон про бюро економічної безпеки. Вже є керівник бюро економічної безпеки. Кого ви туди поставили? Ви поставили керівника, дочка, яка розказує, що ми всі не потріб. Українська нація – це не потріб. От такого ви керівника там поставили. Не розказуйте людям дурниці. Слухайте, виключіть це. Що це за маразм? Ну, серйозно. Це представник партії влади, який голосував за закон, про який ми зараз говоримо. Все одно потрібно. Плюй курві в очі, вона каже, дощ падає. Без образ, дуже прошу. Та я що, когось обізвав, чи що? Без образ в нашій студії. Данило Гетьманцев. Я прошу ведучих.
Я прошу ведучих. Якщо сьогодні ведучий один. Вмикатися на ваш телеканал, я це задоволенням роблю, бо не відмовляю ніколи, але якщо ви будете запрошувати до студії людей, які не вміють себе вести, то, напевно, наше з вами спілкування буде ускладненим, бо мені здається, що ми повинні поважати один одного і з цього починати. Бо за колегу колись голосували, за нас колись голосували люди, і ми так чи інакше робимо те, що нам люди доручали. Не без помилок робимо, і я переконаний, що у колезі також є, що визнати в якості своїх помилок. Але, тим не менш, антиофшорний закон, про який говорили всі, абсолютно всі, а прийняли його лише ми. Те, що Верховна Рада, ті реформи, які Верховна Рада, я просто, ну, навіть в своїй сфері, я готовий доповідати про свою сферу, але ті закони, які Верховна Рада прийняла за ці дійсно вже більше, ніж 2 роки в сфері публічних фінансів, цього вона 10 років не приймала. Не приймала, бо не було політичної волі, не приймала, бо ці рішення були непопулярні, не приймала, тому що критикують за них. Але, вибачте, якщо ми не будемо робити те, що ми робимо, починаючи від фіскалізації і завершуючи статусом олігархів і припиненням податкових пільг, які ми припинили і припиняємо, і для нас, залишилося лише 2 читання, аби проголосувати відповідний закон, то ну, ніякого майбутнього не буде. І тому я би закликав би все ж таки до об'єднання зусиль, а не до огульної критики і такого махрового популізму, який ми тільки що чули в студії. Тобто 3 роки чекати – це махровий популізм. Тобто 3 роки чекаєш, поки люди розженуться – це махровий популізм. Тобто ми живемо в безкінечному часовому просторі, я так зрозумів, цей пан розуміє. Я його прекрасно знаю і прекрасно розумію, що він хоче захищає. Та захищає свою владу, як і всі. Судячи зі всього, вимкнуться з нашого ефіру. Ми разом з Володією були в одному уряді, але аксіома. Не можна боротися з тіньовою економікою, коли є тіньове управління взагалі в країні. А зараз нас привчили до того, що у нас як папська республіка. Тобто вони закриваються за стінами Трускавця, так? А потім виходять і повідомляють нам всім, хто нові міністри, хто нові генеральні прокурори. Оце просто тіньова модель управління. Оце більше всього, що мене турбує. Це перше. Друге, знаєте, просто ми декілька разів тут обмовилися про відставку Зеленського. Насправді є зв'язок між відставкою Зеленського і відставкою Разумкова. Я поясню, в чому він полягає. Багато дуже зараз подій, і, можливо, там якось забувається, але Зеленський хотів сам подати відставку для того, щоб бути призначений на дострокових виборах на додаткові 5 років. Чому? Тому що він не вірить в те, що його переберуть ще раз. Чому? Тому що перший раз в історії парламентські вибори будуть перед президентськими. І це створює колосальні ризики. Саме тому існував план на День незалежності України. Виходить президент Зеленський. На який саме День незалежності? На той, який вже минув. 30-й. Так, да, на 30-річчя. І так, користуючись загальним хайпом, ну, велике свято, зустріч з Байденом мала відбутися до цього. Куча позитиву, так? Він мав оголосити про те, що для того, щоб боротися з олігархами, він має подати зараз відставку. І люди б його підтримали на додаткові 5 років. Такий був план. Чому він не відбувся? 2 причини. Перше. Цьому допоміг Разумков, який сказав, а знаєте, в принципі, ну, це можна зробити, але це протирічить виборчому кодексу. Так? Людина, президент, який подає відставку, не може знову балотуватися. Я просто маю інсайт, як в офісі президента лазили по стінах. Тому що це був план, і йому просто це зіпсували. Таке шоу зіпсували. Це перше. А друге, був просто вбивчий був хід адміністрації Байдена, який сказав, знаєте що, ми, пане президент Зеленський, вами зустрінемося не до Дня Незалежності, трошки пізніше, да? На початку вересня. І зрозуміло, що після цього, якщо він оголосив про ці вибори дострокові, то яка зустріч з президентом Байденом? Ну, нікому нема кому зустрічатися. Про відставку. З ким тоді зустрічатися?
Ну, абсолютно. А навіть якщо оголошувати тільки парламентські вибори, ну хто ж зустрічається перед виборами? Це підтримка одної з партій. Тому йому поставили просто, ну, фактично поставили шах і мат. І тому це одна з причин, чому Разумков, зокрема, ще тоді було прийнято рішення про його відставку, тому що він зробив тоді крок, який команда президента не пробачить ніколи. Ми ж повинні розуміти, що Росія приходить до своїх і по своїх завжди. Вона ж не піде в країни Балтії, не піде в Польщу, не піде в якусь іншу країну, де він, русський, з триколором, буде чужим. От просто він буде як більмо, як інородне тіло. Насамперед, мовно і культурно. І тому питання до нас. То наскільки у нас російське чуже стало на 7-му чи 8-му році російсько-української війни? І, власне, тому для мене оця вся, ну, істерія навколо наступів, вона ж не знімається тільки тим, що там якісь нагромадження військ. Просто сама Україна тим, що вона ніяк не може для себе зробити висновок щодо ворожості всього російського, насамперед мовно-культурного простору, якраз вона якби накликає на себе, тому що він приходить туди, де його не помітять. І, умовно кажучи, оце питання, яке я і хотів поставити, це питання до соотечественників стоїть 8 років, а вони от просто мордочкою крутять, і вони не хочуть цьому питанню подивитися у вічі. А питання дуже просте, воно звучить дуже просто. І воно буде звучати в 22-му році ще простіше і густріше. То чим ви відрізняєтесь від ворога, який вас хоче окупувати? Він вам чужий, ви його пізнаєте? Чим ви відрізняєтеся від того, хто у вас стріляє, якщо ви однією тою самою мовою з ним, однією тою самою культурою з ним, тієї самої пам'яті, то саме телебачення, та сама музика, та сама естрада, все то саме з ним споживаєте, то чим ви відрізняєтесь від нього, щоб його уздріти за кілометр від себе? І це вже питання до нас. І це питання, на яке, на превеликий жаль, суспільство дуже, я б сказав, уже майже невеликовно хворе в значній його частині, так і не спромоглося дати відповідь. Є ж цифра за останніми тим дослідженням, здається, рейтингу, скільки людей готові там захищати країну. Більшість готові, там 9% виїхати, а 19% сказали, що вони нічого не будуть робити, якщо буде пряма пряма агресія. Тобто, умовно кажучи, люди, вони просто бояться, ну, треба теж розуміти. Добре. Тобто ми маємо п'яту частину населення, простих людей, коли до них зайдуть в хату вороги, вони нічого не будуть робити. Вони от просто сядуть. В 14-му році мобілізацію зривали, писали статті «Мобілізація – це геноцид». Юрій, було таке чи не було? Юрію, не вам мені розказувати, з ким ви служите і кому ви служите, на яким каналам. Я служу українському народу разом з Денисом Прокопенком, якого ви щойно бачили. Остапе, обстрілювали медведчуківські темники. У 14-му році зривали мобілізацію. А мене не цікавить. Тому що ви проповідували підривну ідеологію, послаблення української обороноздатності. А зараз кажете, що суспільство хворе невиліковно. Вам нагадати, з ким ви зараз працюєте, на яких засадах? Розгадайте, будь ласка, що я обслужу українському народу зараз. Ви українським народом називаєте олігархічні ЗМІ з великими зарплатами, так? Тому я давав присягу. І свого прекрасного друга Бужанського ви вважаєте українським народом, з яким ви там собі працюєте разом в одній телепрограмі, роблячи собі телевізор. Ви зривали мобілізацію, тому, а це кримінальна стаття. Юрію, я розказуєте тут зараз про мілітаристську риторику. Юрію, в мене не мілітаристська риторика, я теж маю пам'ять, але я прийшов сюди не кидатися такими речами, як ви, а говорити конкретно по темі. Прекрасно. Якщо це інформаційна спецоперація чергова, так? Ну, це вам відніше, яка це операція. Правильно, мені відніше, бо я її в 14-му році теж бачив. Павло, ви так гарно розказували про якусь країну, ви, напевно, живете в цій країні, а я от хотів би вас запитати про Україну. Може, ви знаєте, скільки коштує пляшка молока літрова в магазині і батон хліба? І може ви нескладною арифметичною дією мінімальну пенсію 1934 гривні зможете сказати, скільки можна купити пляшок молока і батонів хліба на цю мінімальну пенсію? Ну, я живу, пане Олеже, на Троєщині в Києві, в багатоповерхівці, так що не треба мені розказувати про не в тих маєтках, де ви живете і вся ваша фракція. Давайте просто запросимо журналістів,
додому і подивимось, хто де як живе. Скажіть, стосовно підвищення цін, ні, ви скажіть, скільки коштує? Ні, ви скажіть, будь ласка, скільки коштує пляшка молока на Троєщині? Є в світі подорожчання на всіх цін, тому що надрукували гроші Сполучені Штати, європейці, європейські країни, Японія надрукували гроші, і інфляція величезна. 40 років не було такої інфляції, наприклад, в Сполучених Штатів. Але ми робимо, ми не можемо просто взяти і обмежити ціни. Ми робимо дійсно торгову надбавку на соціально значущі товари, ми обмежуємо. Ми обмежуємо на пальне, на дизельне паливо, на бензини, для того, щоб торгівельні мережі не зловживали. Але ми не можемо просто взяти і обмежити ціни. Дивіться, тому що ціни всюди зростають. Зарплату. Я дуже дякую, пане Павле. Пройде деалігатизація, то ми зможемо дати. А єдиний вихід – це підвищення зарплат, підвищення пенсій. Це єдиний вихід. Ми не можемо повернутися в радянські часи і регулювати ціни зверху, бо просто не буде товарів. Ми шукаємо можливості, як тим фірмам, заводам, які пекуть хліб, щоб вони... Не чуємо, може зупинитися. Ми вас не чуємо, Павло, отримували газ не по 70 гривень. Павло Фролов, народний депутат України від «Слуги народу», насправді ми... Я хочу почути все-таки, скільки на Троєщині коштує пляшка молока і батон хліба, і скільки пляшок молока і батонів хліба на Троєщині можна купити? Ну не скочитесь, будь ласка, не скочитесь до такого. Добре, ми почули. Ми насправді дякуємо, що ви до нас зімкнулися, тому що це було оперативне включення. Ви замість свого колеги прийняли це рішення, це дуже добре. Ми вас також чекаємо в нашій студії, приїжджайте до нас, тому що в нас ми хочемо чути владу, насправді хочемо чути ваші аргументи. Це важливо навіть для того, щоб дискутувати, щоб це не виглядало, що це все однобоко, але по скайпу дискутувати значно важче. І в нас вже термін ефіру обмежений. Дякуємо вам. Будь ласка, коротко відреагувати, і будемо підсумки. Я хотів просто сказати панові Фролову, що у Києві пляшка молока в крамницях коштує біля 40 гривень, і батон хліба коштує біля 25 гривень. Він вирішив і 1900 гривень. На вашу провокацію, бо та можна було легко провокація? Помилитися. А яка це провокація? 1900 гривень розділити на 60 – це означає, що цей пенсіонер кожного дня може купити собі плящинку молока і батон хліба. А він переживає за американську економіку і за емісію Федеральної резервної системи Сполучених Штатів Америки. Хай переживає за українського пенсіонера, тоді буде йому місце в українському парламенті. Вони, оці всі великі агрохолдинги, за безцінь забирали цю землю і не платили податки. Ну що ви розказуєте? А тепер ви на людей переклали ці податки? Мінімальні, дрібних сільгоспвиробників ми підтримуємо, а не агрохолдинги, як ви підтримували. Ну всі ж знають, як ви виділяли бюджети. Вночі приймали ці бюджети з десятками мільярдів на підтримки то Косюку, то ще там іншим цим, то Бахматюку. Та країна знає, ну що ви розказуєте? Люди знають це. Вже закінчується ваша ця брехня. Ірина Барьон, будь ласка. Два запитання до вас. Ви щось тут наплутали, кажучи, що особливо в питаннях земельних. Ви ж земельну так звану реформу спільно проголосували з ЄС, то хто ваш опонент? Тиша. Нема відповіді на запитання. Друге запитання. Я вас не чув, в мене зв'язка не було. Друге запитання. Ні, друге, зачекайте, я не закінчила. Друге запитання. Ви говорили про реформу суду. Чому досі існує окружний адміністративний суд? Зеленський, йдучи до влади, обіцяв зліквідувати цю корумповану установу. Це перше, тобто друге запитання. Третє запитання. Чому ви 15 місяців блокуєте призначення очільника спеціалізованої антикорупційної прокуратури? Доки це триватиме, чому американські посольства мають звертати на це увагу? Вони нам звернули на це увагу вчора і позавчора. Чому ви це блокуєте? Чому Татаров конкретно, називаю людину, це блокує?
Тому що це його персональний інтерес. Тому що людина, яка реально перемогла, забула прізвище це Поможінню, Корнієнко, здається, так? Особисто йому вручав посвідку слідчу, як корупціонерові. То чого ви валите самі себе в країні? Пане Павле, чи чуєте ви нас? Ну, була поганий зв'язок. Там питання було про вас і про САП, я так просто зрозумів по обривкам. Ну, дивіться, по САПу, ну, абсолютна позиція влади, позиція президента, позиція офісу президента. Ми вимагаємо від тієї комісії конкурсної призначити переможця. Це були заяви і Зеленського, і Офісу президента. То, що ви кажете зараз, посли, дивіться, Сполучені Штати Америки, ви подивіться, ви ж кажіть правду. Та не буду дивитися, вони я звернулися, слухаю. Вони звернулися не до влади, вони звернулися до конкурсної комісії, так само, як і я, і депутати наші. А конкурсна комісія – це не влада. І Офіс президента. Конкурсна комісія призначена, так. То, що вона вважає, що там треба витримати процедуру. Я не розумію цю діяльність цієї комісії. Тому я впевнений, що буде призначений цей керівник САП і все буде нормально. Ну так, я цього вимагаю, і президент неодноразово, Офіс президента про це заявляв. Впливу на комісію від мене чи президента немає. Тому і посли вони сказали тільки до конкурсної комісії, нема ніяких там зауважень до влади. Якщо це буде затягуватися, можливо, буде дійсно претензії до влади, тоді ми будемо і відповідати, і ви будете праві. Ну на даний момент питання навіть від посольства Сполучених Штатів Америки, вони стосувалися до конкурсної комісії. Такі самі питання в Офісі президента і в мене до цих людей. Чому вони не проголосували за абсолютно переможця, який виграв детектива НАБУ пана Клименка? Я теж вважаю, що це має бути щонайшвидше, але з дотриманням процедур для того, щоб потім ніякий суд не скасував це призначення. В нас, наприклад, було призначення Холодницького по усім процедурам, а потім виявилося, що він є корупціонер, що він зливає інформацію людям, які є обвинуваченими у справах. Корупціонером нема рішення суду. Ну що це таке?